Традиційне свято, яке має назву «Ти і я – лінгвістична сім'я», влаштували у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. На захід запросили студентів, викладачів та гостей. Були там і наші кореспонденти. Стало вже доброю традицією на початку жовтня щороку для студентів-першокурсників кафедри прикладної лінгвістики філологічного факультету організовувати ознайомчий захід. Студенти старших курсів приготували концерт та візитівки усіх викладачів. Викладацький склад кафедри завагою прикладної лінгвістики бажаю вам успіхів в навчанні, творчої наснаги та мирного неба. Студентське життя – життя цікаве та сповнене різноманітних заходів. На цьому наголошують викладачі. Все залежить від першокурсника, від його ініціативності та наполегливості. Вас дуже цікава, дуже креативна, дуже така спеціальність, яка зараз дійсно може вас привести до успіху в житті, до вдалої кар'єри. Окрім навчання, студентам пропонують цікаве дозвілля. Різноманітні курси, клуби за інтересами, подорожі та екскурсії до інших міст. Від імені ректорату привітати не тільки першокурсників, а всіх студентів, тому що дійсно і річниця університету, і фактично нашому факультету вже 83 роки, тому що наш факультет філологічний у структурі Миколаївського національного університету разом з механіко-математичним – це одні з таких китів, на яких починала будуватися вища освіта. Завершився захід «Ти і я – лінгвістична сім'я» виступами талановитих миколаївських студентів. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.